Пенсіонерка Антоніна Вербицька проживає у 4-кімнатній квартирі сама. Її донька працює на сезонних роботах за кордоном. У зв'язку з цим у жінки забрали субсидію. А я що, останусь без средств существування? На що мені жити? Пенсіонери кажуть, вийшли на акцію протесту через те, що з 1 листопада ціни на комунальні послуги зростуть на 35-48%. Аби хоч трошки нам повисили ту пенсію, чи навіть людям зарплату синові, чоловікові, щоб ми могли платити. А ні, щоб хоч зменшили, хоч лишили на тому самому рівні, щоб були, щоб хоч, ну, хоч трошки менше було, бо дуже важко. Вінницька міська рада чи обласна державна адміністрація, чи обласна рада, вони не вирішують питання ціни на газ. Но вони мають висловити свою точку зору. Вони представники громади. Натомість директор департаменту соціальної політики міської ради Валентина Войткова каже, житлові субсидії з 1 листопада отримуватимуть, зокрема, ті родини, один з членів яких офіційно працює за кордоном. Це передбачено змінами, які вніс уряд у програму надання соціальної пільги. Зараз субсидія призначається не на загальну житлову площу, а вона призначається на опалювальну. Люди, які опалювальна площа до 200 квадратних метрів – це житловий будинок, і 120 квадратних метрів для квартири – набули такого права для оформлення субсидії. Також даною постановою передбачено те, що не враховується в доходи сплачені аліменти. Не враховується в доходи – це дотація, бюджетна дотація за вирощування молодняка великої рогатої худоби, але це стосується в основному сільської місцевості, вона складає 2500 гривень на рік. Також включені в доходи, вже включені перекази, які людина отримала із-за кордону. Якщо така особа знаходиться там легалізовано і вона нам надасть довідку до управління соціального захисту, де буде видно, що вона там працює, що вона сплачує податки там, з відповідною печаттю це має бути довідка з оформленням, то таке домогосподарство набуде право на оформлення субсидії. Якщо люди не працюють, не стоять в центрі зайнятості, не сплачують єдиного соціального внеска, їм може бути субсидія призначена на загальних підставах. Біля мерії мітингувальники простояли 2 години. Пенсіонери пообіцяли знову влаштувати протест, аби до їхніх вимог дослухалися. Юлія Вознюк, Юрій Добровольський. Новини.